Гуманітарний медичний вантаж від Міністерства охорони здоров'я доправили на Луганщину. Представники «Укрпошти» безкоштовно привезли засоби захисту для медиків. Їх розподілять між опорними лікарнями області. Сьогодні Луганщина отримала черговий гуманітарний груз від Міністерства охорони здоров'я. Перелік цього багажу – захисні костюми одноразові, маски, бахіли, окуляри і набір реагентів для лабораторного нашого центру. Це чергова партія цього грузу. Ми отримали завдяки нашим партнерам «Укрпошті». Любой житель, люба організація може відправити средства індивідуальної защити для наших обласних больниц, для больниц, які знаходяться в Лисичанській, Рубежному, Сєвєродонецькій, Старобельській, Біловодській. І ці доставки будуть безплатні. За словами Ілони Мойсєєвої, «Укрпошта» безкоштовно доправлятиме ліки і надалі.